Після завершення співпраці з ЮНІСЕФ дитячий простір, що розташований у приміщенні будинку культури імені Тараса Шевченка і раніше був відомий як дитяча точка «Спільно», розпочав нову еру під назвою «Юнік». Незважаючи на зміни, головна мета залишилась незмінною – створити безпечне, творче та інклюзивне середовище для дітей, де вони можуть розвиватися, спілкуватися і знаходити нові захоплення. Залишилися ті ж самі активні розваги, ті ж самі в нас настільні ігри, майстер-класи, які проводяться. Розваги на подвір'ї ми маємо. Діти просто спілкуються, відпочивають те ж саме, як і раніше. Взагалі нічого не змінилося, і ми не стараємося щось змінити, те, що було. Тому що якщо це була кімната розваг і відпочинку і для творчості, вона так і залишилася. Якщо ви замітили, наша кімната дуже яскрава, і вона все у нас створена була завдяки нашим дітям. Все, що у нас знаходиться в кімнаті, це робили наші діти. Керівництво будинку культури Шевченка, в якому й надалі розміщується ЮНІК, підтримало ініціативу створення власного дитячого простору і взяло в штат працівників колишньої дитячої точки «Спільно». Зміна назви дала можливість зберегти досвідчену команду та продовжити надання високоякісних послуг дітям. Звичайно, у нас був такий конкурс перейменувати нашу кімнату на щось інше. Було дуже багато варіантів і був конкурс. Ну, все-таки залишили ЮНІК, тому що діти по звичці залишилось таке говорити. Ти куди йдеш? В ЮНІК. Ну, ми так і ЮНІК і залишились. Попри завершення співпраці з ЮНІСЕФ, ЮНІК отримує велику підтримку від місцевої громади. Батьки та діти активно залучаються до заходів і допомагають у їх організації. Ми дуже вдячні за те, що вони зберегли цю кімнату, тому що це велика була діяльність, велика дуже робота була пророблена. І ми хвилювалися, щоб ці діти хвилювалися, і батьки, щоб не закрили. Завдяки нашій міської владі ми звернулися за допомогою, вони підтримали цю діяльність. Сподіваємося, що ця кімната буде працювати, тому що в цю кімнату дуже багато ходять до нас ВПО. Діти, які потребують цієї кімнати спілкування, тому що ми тут як і психологи, як і мами іноді буваємо. Тому я сподіваюся, що ця кімната буде працювати, бо в такому районі і зараз в такий час вона потребує цієї уваги. Працівниці ЮНІКа постійно прислухаються до потреб дітей і намагаються створити ті активності, які їх дійсно цікавлять. 2 роки тому я почала ходити, і мені так було весело. Коли не було ЮНІСЕФа, мені зовсім було скучно. Я ходила в школу, верталася, гуляла з друзями. А сюди я не ходила, бо тут її ще не було. І потім, коли з'явилася, я сюди перший раз прийшла, і тут так було весело, я познайомилася з новими друзями. Я дізналася купа всього. Тобто і друзів нових завели, так? Да. Перший раз я прийшов, що це скажу, коли був марафон, отой «Пес-патрон», ото такий радіо цей, що треба було записувати, тоді я перший раз прийшов сюди, і потім я сюди почав ходити, і тут у мене дуже багато друзів. Я знаю, що тут дуже багато друзів. І тут весело, я скажу. Чули ми, що сьогодні на вас чекає майстер-клас? Так. Що будете виготовляти? Соняшник. Ми всі будемо разом його робити. Він буде великий. Ви готові? Так. Що ви з собою взяли? Ножнички взяли? Чи тут все є? Тут все є. Одним з пріоритетів ЮНІК залишається забезпечення комфортного простору для всіх дітей, незалежно від їхніх можливостей чи соціального статусу. Команда активно працює над тим, щоб кожен відвідувач відчував себе прийнятим і важливим.